Це сатанівський єврейський цвинтар. Його ще називають Кіргут. Це його стара частина. Поховання тут датується з 16-м, початок 19-го століття. Це один з найкрасивіших надгробків сатанівського некрополя. Це 1800 рік. Тут похована Сара, дочка Равина Меєра зі Львова. Так розповідає про декорте значення надгробку дослідник і краєзнавець, член громадської організації «Інкогніта Україна» Дмитро Полюхович. Каже, надгробне каміння оздоблене у стилі бароко і має низку символів. Це дівчина. Тут сказано, праведна в своїх справах, скромна. Взагалі дуже романтична епітафія. За цією красою, що зітліє в землі, плачу я. Тут бачимо якраз символи дівочої чистоти. Лані – це символ дівочої чистоти і краси. Єдинороги, який відпочиває, це символ невинності і чистоти. Ну, а це фактично портал. Це прохід в інший світ. На іншій надгробній стелі Мацеві зображені три зайці. Вони стали символами трьох світових релігій, розповідає Дмитро Полюхович. Зображення трьох зайців вперше зустрічається в Китаї, в буддійському печерному монастирі і датується 4 століттям нашої ери. В Європі це стало символом християнства. Ну, три зайці, кожен окремо, всі разом одне ціле. Да? І в багатьох таке зображення, в багатьох християнських середньовічних храмах 10-11 століття Західної Європи воно зустрічається. І звідти воно потрапляє вже до євреїв. А це жіноча могила 1799 року. На надгробку зображені вовки зі здобиччю, символом передчасної смерті, розповідає Дмитро Полюхович. Каже, цей пам'ятник найбільш насичений символами смерті. Це символ передчасної смерті. Далі ми бачимо підсвічник, п'ятисвічник, який характерний для надгробків жінок. Це воно вказувало, що жінка була праведна, маємо п'ятисвічник. Правда, замість центральної свічки тут орел п'ятий. Тут дуже цікаві самі тримачі свічок. Бачимо змій, в пащеки яких встромлені свічки. Змія в даному випадку – це символ смерті, а свічка встромлена в пащеку змії – символ смерті. Це перемога, ну, смерті темрява, а її перемагає світло, свічка. Орел в єврейській традиції – це символ Бога. Сатанівський некрополь, каже Дмитро Полюхович, це один із найстаріших єврейських некрополів України. Цей цвинтар діяв майже 500 років, як такий. Найдавніше ядро цвинтаря, зараз ми в ньому знаходимося, це де поховання 15-го, 17-го, 18-го, початку 19-го століття, ну, нараховує близько 1000 надгробків. На цей період виходить розквіт реблярського мистецтва єврейського народу. Це було друге за значенням, з точки зору художнього, цвинтар єврейський в Європі. Начальник відділу культури, релігії та туризму Городоцької міської ради Олег Федоров каже, дослідження цвинтаря проводились їх відділом у рамках проєкту «Могили предків» спільно з громадською організацією «Україна інкогніта». Разом дослідили вже 14 кладовищ. Найкраще тут збереглися саме єврейські цвинтарі 17-18 століття, і, зокрема, це і в Городку, і в Кузьмині, і в Купині, і в Сатанові, тому що вони зазвичай були в таких недоступних місцях загального користування на високих горбах, і тому вони найкраще збереглись. Це дійсно музей різьби на камені. На думку Олега Федорова, сатанівський єврейський некрополь вартий статусу пам'ятки національного значення. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільні новини, Хмельниччина.